Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Час місцевих новин. В студії для вас працює Катерина Мункачі. На календарі п'ятниця, 1 червня. Перший день літа очима наших журналістів дивіться у наступних сюжетах. Важкохворі пацієнти міської лікарні 1 червня вночі залишилися без кисню. Невідомі зловмисники з метою викрадення устаткування суттєво пошкодили мідну трубу, через яку подається кисень. В результаті довелося перекривати подачу життєво необхідного матеріалу пацієнтам терапевтичного корпусу. Тепер міліція розшукує осіб, причетних до скоєння злочину. Подробиці у сюжеті Катерини Ярової. Життєво необхідний кисень тяжкохворим пацієнтам міської лікарні подається саме з цієї кисневої станції. По мідних трубах він надходить до усіх лікувальних корпусів. Цієї ночі невідомі особи поласилися на кольоровий метал. Сьогодні пів першої ночі черговий лікар травмпункту почув шум на вулиці, вийшов і спугнув зловмисників, які хотіли обрізати весь кисневий провід. Він вискочив, вони спригнули із козирка і втекли. Після надзвичайної ситуації довелося у негайному порядку перекривати подачу кисню. Через приміщення травмпункту він надходить у терапевтичний корпус, де знаходяться тяжкохворі у палатах інтенсивної терапії. При потребі подачі кисню, який подається от через цей апарат Боброва, от через цю трубку, деколи хворий потребує негайного підведення кисню. І, на жаль, цієї ночі ми лишилися такої можливості. На щастя, ніхто на той момент не потребував цього кисню, що це завершилося без фатальних наслідків. А так би кисню не хватало, і хворий би просто задихнувся. При найгірших прогнозах у терапевтичному корпусі могла виникнути навіть пожежа, розказують працівники лікарні. І хоча тиск подачі кисню у трубах невеликий, втім загроза таки існувала. Тиск в даній посудині становить максимум 16 атмосфер, що порівняно з балонами набагато менше. З тим випадком, який стався сьогодні вночі, корпус терапевтичний залишився абсолютно без кисню, де знаходяться люди, які потребують підтримки штучного дихання. За 9 місяців, відколи тут запрацювала киснева станція, спробу викрадення мідних труб тут фіксують вперше. Тепер рівненська міліція розшукує особи невідомих зловмисників. Катерина Ярова, Леонід Сипатий, випуск новин. Кожна дитина має право на щасливе дитинство та батьківську любов. Проте є діти, які, на жаль, цього позбавлені. У Міжнародний день захисту дітей родинам, які дарують тепло і увагу дітям, позбавлених батьківського піклування, дякували і міські чиновники. Продовжить Юлія Бублей. На сьогодні у Рівному проживає 193 дитини-сироти. За цими сухими цифрами трагедія зруйнованих родин в понівечені долі. Передусім дитячі. Забезпечити малечі, що опинилися в складних життєвих обставинах, виховання у турботливому сімейному середовищі – головна мета дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, створення яких ініціює і міська влада Рівного. У нас 193 дитини, які стоять на обліку, дітей-сиріт у місті, із 246 тисяч населення. Із тих 193 дітей лише 20 в інтернатах. Всі інші діти або є опікуни, або прийомні сім'ї, або будинки, дитячі будинки сімейного типу. Лише в сім'ї дитина виховується повноцінною. І ми все робимо для того, щоб ці сім'ї прийомні відчували піклування влади. Як не було важко, попри ті допомоги, які дає держава, ми з міського бюджету також докладаємо гроші. Зараз от п'ятикімнатну квартиру виміняли і створюємо ще одну прийомну сім'ю. Створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу – дуже відповідальна і нелегка справа. І пан Андрій про це знав. Проте труднощі його аж ніяк не злякали. Вже 11 років він разом з дружиною, окрім двох власних дітей, виховує ще 14 прийомних. І сьогодні з посмішкою згадує, як все починалося. Ми взяли троє дітей-сиріт на канікули, на ці зимові різдвяні канікули, там на дві неділі більше. І просто стукнулися долю цих дітей. Потім почали відвідувати інтернат, вони почали звати тату і маму, почали поситися в сім'ю. І так просто серце відгукнулося, наше ми взяли. Але думаємо, що це просто була воля Божа для нашої сім'ї. Батьківської любові та турботи у пана Андрія вистачає на всіх діток. Хоч клопотів під зав'язку, бо у великої родини і турбот більше, ніж у звичайної. Своїми проблемами багатодітний тато
тато поділився із Володимиром Хомком. Міський голова уважно вислухав і пообіцяв допомогти, чим тільки зможе. Люди роблять просто суперважливу справу. І тому, хто б не був міським головою, я думаю, що нікого не повернеться рука зменшити фінансування або допомогу цим сім'ям. І далі будемо допомагати. Оцим сім'ям, які зараз у мене тут були, їх троє, ми також і допомогу давали, і на газ, і таке інше. Завдяки дитячим будинкам сімейного типу багатьом рівненським хлопчикам і дівчаткам пощастило після пережитих життєвих випробувань віднайти родинне тепло і батьківську турботу. Хотілося б, щоб таких сімей в місті ставало дедалі більше, адже діти – це наше майбутнє. Юлія Бублей, Максим Бек, випуск новин. Починаючи з першого календарного дня літа, за квартиру рівняни будуть платити менше, а пов'язано це з тим, що послуги з вивезення сміття виведено з тарифу за квартплату. Проте в поштових скриньках віднині на мешканців житлових будинків чекає додаткова квитанція. Про причини та необхідність нововведення – далі у сюжеті. Рішення про виведення послуги з вивезення твердих побутових відходів з тарифу на квартплату і запровадження окремого тарифу на цю послугу перші місцеві обранці ухвалили під час засідання ще 13 грудня. Однак невдовзі своє попереднє рішення скасували. Вартість вивезу непотребу повернули у квартирну плату. І усе через технічні нюанси справи. Запровадити нововведення пообіцяли по закінченню опалювального сезону. Свою обіцянку виконали. По-новому платити за вивезення побутових відходів рівняни будуть вже з 1 червня. Про плюси та мінуси сміттєвого тарифу розповідає міський голова Рівного Володимир Хомко. Мінусів я не бачу, чесно кажучи, тому що мешканцям без різниці, кому платити за вивезення твердих побутових відходів. Чи ЖЕКу, чи тому підприємству, яке безпосередньо займається вивезенням. А от для тих підприємств, які займаються вивезенням, різниця дуже велика. За словами очільника міста, спричинило таке нововведення свавілля рівненських комунальників, які, отримуючи кошти від мешканців за вивезені сміття, не поспішали віддавати їх підприємствам, які фактично надають цю послугу. Загальний борг ЖКП перед сміттярами складає близько 1 мільйон гривень. Проте віднині підприємства, що вивозять тверді побутові відходи у Рівному, а це Санком Рівне та КТП 1728, зможуть працювати ефективніше і не у збиток собі, оскільки, маючи окремий тариф, вони не будуть залежати від комунальників. Скільки зберуть з людей грошей, стільки й матимуть. Сума буде нараховуватись в залежності від того, скільки мешканців, скільки людей проживає за кожною адресою. 5 гривень 36 копійок коштує вивезення сміття від однієї людини для товариства Санком і 5,37 для товариства КТП 1728. Ми зараз роздумуємо з КТП для того, щоб створити, разом роздумуємо, консультуємося для того, щоб створити одну абонентську службу для двох організацій. Як це буде зроблено до кінця, ми ще не вирішили. Що ж до боржників, то влада вже знає, як з ними боротися. Юридичним способом. Ми ж не можемо брати палку чи якісь зброю. Будемо боротися юридичними способами, подавати в суд. Місцеві обранці сподіваються, що виведення плати за сміття з тарифу на квартплату допоможе зробити рівненських сміттярів, а зокрема КТП 1728, яке останні кілька років було з боргами, прибутковим підприємством, а вулиці та прибутинкові території стануть значно чистішими. Що ж думають з цього приводу самі ж рівняни і чи до вподоби їм нововведення, ми поцікавились у них. Ми будемо платити не це, а другої, яка різниця? Мені в квартплаті було це, немає там лишніх тих квитанцій, того всього, не тих бумажок, заплатили квартплату, де й все. Чи буде це вигідно місту, я не можу сказати, чи буде краще. Ну, нас принаймні вивозять сміття. Дуже добре, ми не ображаємось на це. Отож, з 1 червня ми разом з вами платитимемо за сміття окремо. Підприємство «Самком» вкотре звертається до рівнян поставитись з розумінням до цієї ініціативи і в обов'язковому порядку укласти відповідні договори тим, хто цього ще не зробив. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, Максим Бек, випуск новин. Сьогодні у Рівному відбулась прес-конференція за участю представників 3 опозиційних політичних сил. Таку зустріч з журналістами зумовили останні події у парламенті під час розгляду мовного законопроекту, ініційованого нардепами Колісніченком та Ківаловим. До чого закликає рівнян об'єднана опозиція? Дивіться далі у сюжеті. Скандальний законопроект про мову, прийняття якого кров'ю і потом зупинила об'єднана опозиція 24 травня в парламенті, знову розглядатиметься 5-8 червня. Народний депутат України Юрій Прокопчук його називає свідомою провокацією, спрямованою на розкол держави. Він говорить, ні в якому разі не можна допустити, аби цей законопроект став законом. Що є абсолютним розколом України, що є абсолютним розколом українського суспільства, що є нищенням України як держави, ну і фактично призведе до
певної такої автономізації, або про те, що мріє сьогодні Янукович і його команда, федералізації України, а значить її поділу на окремі частини. І це не просто слова, це дійсно реальна загроза, яка сьогодні існує в Україні. Представники опозиційних сил стверджують, ухвалення цього закону відбувається саме зараз через дві істотні причини. Перша – це відволікання людей від негараздів у економіці та занепаду соціальної сфери і краху реформ, які намагалася запровадити чинна влада. Друга ж причина, за словами опозиціонерів, криється у наближенні парламентських виборів. Як на сьогоднішній день Партія регіонів згідно одного з соціологічних досліджень були висновки надані, що щоб змобілізувати свій електорат, вони протягнуть закон про мову російську, і це додасть їм якихось 3-4%. На це вони поміняли інтереси українського народу, і на це вони поміняли інтереси навіть свого базового електорату у південних і східних областях. 5 червня об'єднана опозиція планує вирушити до столиці під стіни Верховної Ради, аби не допустити ухвалення антиконституційного закону про мову. Відтак, усіх рівнян, яким не байдуже доля країни, ці політичні сили закликали приєднатись, аби спільними зусиллями відстояти право єдиної в країні державної мови – української. Катерина Мункач, Віталій Годилко, випуск новин. Рівненські правоохоронці готові до Євро-2012. Впродовж року вони відвідували практичні заняття з англійської мови, які були організовані при управлінні обласної міліції. Знання з мови щотижня наполегливо та методично допомагали опанувати особовому складу міліції студенти та викладачі кафедри іноземних мов Рівненського державного гуманітарного університету. Відтак же сьогодні у кожному підрозділі міліції, який буде забезпечувати громадський порядок та спілкуватися з іноземцями, є свої перекладачі у погонах. А з 5 по 19 червня 180 співробітників строєвих підрозділів ОМВС, які пройшли підготовку за цей період, відправляться до Львова. Вони нестимуть службу у місцях проведення матчів та охоронятимуть правопорядок у фан-зонах, чергуватимуть на автодорогах області та в оперативних штабах. Напередодні євротурніру начальник ОМВС України в Рівненській області Василь Лазутко зустрівся із студентами та викладачами і висловив подяку за допомогу. Я вам вдячний за тих спеціалістів, яких ви теж допомогли у своєму напрямку виховати. Ми з початку місяця виїжджаємо в наш зведений загін у Львів. Там будемо охороняти чи забезпечувати охорону громадського порядку під час Євро-2012. Розмальований дитячими малюнками тролейбус сьогодні курсував вулицями Рівного. У Всесвітній день захисту дітей учні загальноосвітніх шкіл міста та вихованці спеціального дошкільного дитячого будинку прикрашали транспорт своєю самобутньою і по-дитячому щирою творчістю. Разом з малечею пендлик в руках тримали керманичі Рівного та області Володимир Хомко і Василь Берташ. Казковий тролейбус дитячих мрій бачила наша Ірина Мороз. Розмальований громадський транспорт – це небешкетне. У Всесвітній день захисту дитини малечі можна все. Навіть розфарбувати тролейбус. Квіти, повітряні кульки, метелики та безліч відбитків дитячих долонь прикрашали такий не завжди привабливий громадський транспорт. Юні художники малювали та ділились своїми бажаннями і мріями з дорослими. Я мрію, щоб у майбутньому не було ніяких сварок, щоб багато... Щоб кожна людина знала один одного, щоб кожен признавався від її, щоб не було різних вбивств. Дядя Володя так просто до міського голови звертались дітлахи. Для них він не чиновник, а радше напарник. Разом малювали динозавра. Оце хвіст. Дивіться, отак от берете, дивіться, середину, і малюємося, бачите? Середину малюємо зеленим кольором, давай. О, отак, все. Дядя Вова. Дядя Володя. Чиновники так завзято обмальовували тролейбус, що аж фарбу й піджаки замастили. На зіпсований одяг не зважали. Кажуть, приємно знову поринути у безтурботний світ дитинства. Я згадую своє дитинство, що на кожне свято діти що чекали? Подарунків. І для дітей ми сьогодні зробили свято. І завжди хотілося те, що не дозволяли батьки. Ми їм сьогодні вирішили це свято
свято організувати, щоб вони реалізували себе по малюванню. Насолодитись дитячою творчістю мали можливість і рівняни. Тролейбус курсував містом увесь день і безкоштовно возив дітлахів та їх батьків. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Ми раді співпраці та готові допомогти. Дякую, що залишаєтесь з нами. Зачіски ведучої від мережі перукарень Тетяна.